Вшанувальні заходи до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу відбуваються в центрі Києва від самого ранку. За ситуацією там слідкує наш кореспондент Олег Борисов. Він на прямому зв'язку зі студією. Олеже, що зараз відбувається на Михайлівській площі і чи багато людей зібралося на хвилину мовчання? Вітаю, Тарасе. Насправді так, дуже багато людей вже зібралося. Починаючи з самого ранку, вони йдуть і вже, за моїми особистими підрахунками, близько 2000 людей зібралося тут безпосередньо на Михайлівській площі. І, Тарасе, хочу звернути увагу на те, що тут під прямісінько будівлею Міністерства закордонних справ розташувалася фотовиставка, автором якої є Зарема Ялибойлю. Фотовиставка називається «75 років поспіль. Трагедія кримських татар». На цих світлинах зображені ті люди, кримські татари, які пережили депортацію 44-го року. І не просто так ця фотовиставка знаходиться саме під стінами Міністерства закордонних справ України. Справа в тому, що тут, буквально в 10 метрах від фотовиставки, розташувалися намети різних країн Європейського Союзу. Ця фотовиставка тут виставлена для того, аби ті люди, які сюди приходять, тут дуже багато, до речі, і іноземців, приїхали безпосередньо на святкування Днів Європи, приїхали з багатьох країн світу, і саме їм, ось, наприклад, намет Скандинавії, намет Великої Британії, намет Хорватії, тут безпосередньо великий купол з іншими країнами Європейського Союзу. І ця фотовиставка тут зроблена для того, аби люди, окрім того, що у Києві, щоб вони знали, що у Києві святкують Дні Європи, щоб вони знали, що саме цього року Дні Європи припадають на День геноциду кримсько-татарського народу. Ця фотовиставка тут триватиме до самого вечора. Так само, Тарасе, буквально 30 секунд вашої уваги і уваги наших глядачів. Сьогодні тут, безпосередньо на Михайлівській площі, о 9-й вечора відбудеться показ першого кримсько-татарського фільму «Хайтарма». Безпосередньо тут буде присутній режисер цього фільму і головний актор, який зіграв головну роль у цьому фільмі, Ахтем Сейтаблаєв. З ним так само поспілкуємось. А о 18-й годині, буквально за 500 метрів від Михайлівської площі, тут відбудеться молебень за жертвами геноциду кримсько-татарського народу. О 18:00 ми обов'язково це все висвітлюємо у ефірі телеканалу АТР. Тараса, ось така оперативна інформація. Вам слово у студію. Дякую, колего. Олег Борисов з центру столиці, де він цілий день слідкує